Вмикай оновлений тариф «Лайфхак», в якому доскочу інтернету. Кожні 4 тижні отримуєш плюс 20 гігабайтів за однакову плату. Щоразу на 20 більше, ніж використав. Скільки влізе? А що не влізло у смартфон, зберігай у «Лайфбоксі». Цілих 50 гігабайтів онлайн-сховища «Лайфбокс» включено до тарифу. Тариф «Лайфхак». Все, що хочеш, качай. Все, що треба, зберігай. Або купуй «Лайфхак» платинум з більшим обсягом послуг та особливим сервісом. Є «Лайфсел», є «Кураж».